Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, запрошую в нове відео. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом пампушків. Спочатку я вже ділилась одним рецептом пампушків, які готувала на воді. Сьогодні буду готувати на молоці. І ось вирішила поділитись також з вами, як вони виглядають, коли приготовані на молоці. В миску вибиваю яйця, додаю цукор і збиваю. До ледь теплого молока додаю живі дріжджі, одну упаковку, 100 г, і добре дріжджі розводжу в молоці. Додаю трішки муки, перемішую і виливаю уже в масу з яйцями і цукром. Додаю 2 столові ложки горілки або можна додати спирту. Також видусила сік з 2 апельсин, додаю його, і цедру цей же апельсин. Можна не додавати, це не є обов'язковим. Виливаю розтоплене масло. Далі починаю пересіювати муку. Муку обов'язково пересію, щоб пампушки були більш легшими. І починаю перемішувати тісто. Спочатку перемішую кухонними приборами, а тоді вже, коли тісто буде густішим, буду замішувати руками. Ось так тісто повинно виглядати, воно повинно бути дуже м'яким, м'якшим, ніж на вареники, і липнути до рук. Не дуже, але трішки прилипати все ж таки до рук. Ставимо тісто в тепле місце, щоб воно виросло. Ось так гарно виросло тісто, далі я починаю формувати пампушки. Вже в довільній формі відриваю шматочок тіста, от так його розправляю, роблю вареничку і всередину закладаю відповідну начинку. Кожен може використовувати будь-яку начинку, яку він любить. Сьогодні я використовую джем і використовую згущене варене молоко. Далі пампушки гарно заліплюю, щоб вони мені не розклеювалися під час готування, під час смаження в олії, і викладаю їх на стіл присипаним борошном. Викладаю одне від другого трішки далі, тому що потім пампушки будуть наростати і буде їм мало місця, тож краще положити, щоб вони між собою мали відстань. Також інколи люблю наробити собі просто кілька вареничок, наприклад 4-5 штук, і тоді вже викладати в них начинку. Не роблю багато, щоб самі варенички не підсихали, не обвітрювались, але якщо зробити 4-5 штук і потім вкладати в саму начинку, також швиденько це, тому що є вже підготовлено кілька вареничок, лише ми закладаємо начинку.
Хочу також додати, що коли пампушки гарно наросли вже на столі, я їх починаю одразу викладати до олії, тому що в олії вони ж знову підростають. І якщо я не встигла зробити навіть всі пампушки, це нічого, одні смажаться, другі я доробляю. Якщо їх також на столі перетримати, інколи може і начинка сама вже витікати, адже пампушок розтягується, наростає, так, а потім начинка сама буде виливатись або буде вже виливатись в олії, адже в олії він знову буде наростати. Тож краще не перетримувати, якщо ми бачимо, що пампушок вже достатньо наріс, то краще його смажити. І тут у мене готові пампушки, я їх завжди присипаю цукровою пудрою. Сьогодні викладала на тарілочку на паперовий рушничок, щоб олія лишня впиталась в цей рушничок. Далі, коли вони остивають, тоді присипаю вже цукром пудрою. Розрізала їх на половинки, подивіться, як вони гарно всередині виглядають. Дійсно, пампушки такі пушисті, гарні і м'якенькі. І можу порівняти я пампушки, які зробила на воді, які робила на молоці, що ці пампушки досить хороші, смачні, м'якенькі, майже не відрізняються одне від одного, але я замітила, що все-таки, коли робити їх на воді, вони більш такі пушисті і легші, ніж на молоці. Молоко я використовувала не домашнє, магазинне 2%. Але можете бачити, яке гарне тісто всередині, вони дійсно такі пушисті і м'якесенькі. Можете спробувати також рецепт з молоком, можете спробувати приготувати на воді. Я впевнена, що по одному, що по другому рецепту вони вам обов'язково сподобаються. Це вже далі людина може собі обрати, по якому рецепту може готувати, по якому рецепту їй смакує. Як бачите, вони також гарно виглядають і м'якенькі. В розрізі. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Для мене це дуже важливо для розвитку каналу. Також не забувайте підписуватись на канал, буду вам за це дуже вдячна. І, звичайно, чекаю ваші думки в коментарях. Усім до зустрічі, па-па!